Студія Independent Travel представляє. Документальний фільм Ромеро Гіра. Екскурсія до Петри, Йорданія і Шарм-ель-Шейха, Єгипет. Дану екскурсію можна замовити як у свого туроператора, так і у місцевих туроператорів, а також за допомогою інтернету. Я скористався інтернетом і замовив дану екскурсію, ще будучи в Україні. Ця екскурсія мені обійшлась у $200 США. Ті, хто замовляв у місцевих операторів, то платили за таку екскурсію $210-220 США. Люди ж, які обрали екскурсію свого туроператора, платили від $240-300 США. Так, були й такі, що заплатили за дану екскурсію $300 США. Однак, за цю плату за ними заїхав великий автобус під самий ресепшн, їх взяли в автобус і далі вони без пересадок доїхали безпосередньо до самої Таби. Мені повезло в цьому плані менше, за мною під'їхав маленький мікроавтобус, мене відвезли на окраїну Шарм-ель-Шейха по дорозі, збираючи інших туристів, як україно-російськомовних, так і англомовних громадян, і посадили нас у загальний автобус, який чекав на нас на окраїні Шарм-ель-Шейха. До речі, деякі готелі не пускають місцевих туроператорів до себе на територію, тому вам, можливо, прийдеться підійти до воріт свого готелю. Ця екскурсія розпочалась для мене приблизно у половині третьої ночі. Ось такий автобус чекав на нас на краю Шарм-ель-Шейха. Він виявився доволі таки старим, а що найгірше, що він був доволі тісний. Шлях від Шарм-ель-Шейха до Таби зайняв приблизно 4 години. По дорозі ми робили одну зупинку тривалістю приблизно 20 хвилин. Дорогою до Таби можна милуватись доволі гарними краєвидами, які дарує стеля. Синайський півострів вважається найважливішою стратегічною частиною єгипетської держави. Синай нагадує по своїй формі коноподібну форму. Його оточують Середземне море, Суецька затока і затока Акаби. На основній частині плато Етих Синайського півострова розпостерлася пустиня Синай. Синай перекладається як «скелястий». Ця назва відображається і в характері місцевості. Синайська пустеля складається з нескінченного піску, химерних гір, каменів, долин, провалів і каньйонів. В історії Синай отримав світову популярність завдяки горі Моїсея, яка має величезне значення для християн. Сюди до Моїсея спустився Бог і вручив йому 10 заповідей. До сьогоднішнього дня, проте, невідомо, де саме знаходиться ця одноіменна гора. Біблія дає їй різні імена. З 4 століття нашої ери горою Синаю вважається гора Моїсея, біля основи якої був зведений монастир, присвячений святій Катерині. На сьогоднішній день територія Синайського півострова майже повністю належить Єгипту. Лише мала його частина відноситься до Ізраїлю і сектору Гази. На північному сході тривають збройні конфлікти між урядом Єгипту і ісламістами, які організовують теракти і напади на єгипетські силові структури.
Іноді вони поширюються на прикордонні території Ізраїлю і сектору Газа. Південний Синай – благополучна територія, добре відома в усьому світі своїми курортами Шарм-ель-Шейх, Нувейба, Таба, Дахаб. Північний Синай залишається нестабільною зоною півострова. Це пов'язано з бідністю проживаючого тут населення, регулярними маршрутами контрабандистів і загальною економічною відсталістю. Низький рівень життя також призвів до екологічної катастрофи, пов'язаної з масовим забрудненням Синайського узбережжя пластиковими відходами. Саме тут активізувалися ісламісти і терористичні групи, які забирають під свій вплив місцеве населення. При під'їзді до Таби гід розділив автобус на російсько- та англомовних туристів, роздав відповідні бейджики і повідомив, що на території Йорданії буде чекати два автобуси. При цьому слід зазначити, що на Сінайському півострові громадянам України безкоштовно можна знаходитися лише 15 днів. У зв'язку з цим лайфхак. Ви перебуваєте на Сінайському півострові 14 днів, потім їдете у екскурсію до Петри, і таким чином ви повертаєтесь і маєте в запасі ще 14 днів. На даний час на Синайському півострові проживає 10 племен. Велика частина з них ворогують один з одним. Три племені пов'язані з індустрією туризму, важливої галузі доходу для Єгипту. Це Мзейна, вони знаходяться на узбережжі півдня Синая, район курорту Шарм-ель-Шейх. Також Джебалія, трохи північніше, район Санта-Катаріни і Тарабіні, від Нувейби до кордону з Ізраїлем. Ці племена лояльні до центрального уряду Єгипту, від якого залежать їх доходи і напівкримінальна діяльність. При збереженні Бедуїнського кодексу честі, екзотичності манер і своєрідності, дані племена перетворили свій спосіб життя в джерело доходів. Вони стали частиною туристичного бізнесу і пропонують прогулянки на верблюдах, культурну програму у вигляді всяких танців і пісень біля вогнища, а також ночівлю з нехитрою вечерею та кавуванням. Тому гранично доброзичливі до іноземців, а ще більш доброзичливі до тих, хто дають їм гроші. Розглядають туристичний приїзд як зміцнення своєї фінансової стабільності. Кожен крок туриста має окремий прайс. Між собою вони говорять так. Приїхали з Європи пожирачі круасанів і бюргерів, які готові дорого заплатити за те, щоб подивитись на побут дикунів. Дикунів, звичайно, у кавичках. Проте, в більшості випадків, це зовсім не проходження укладом предків, а банальна культурна самодіяльність, розрахована на туристів з Європи. Ті, хто називає себе бедуїнами, давно вже ведуть осілий спосіб життя, як фермерів, власників готелів, працівників туристичної індустрії, торговців і так далі. Кочевничество і пастушество, основні принципи бедуїнського способу життя, можуть застосовуватись лише до дуже невеликої меншини, найбільш бідного сектору цієї етнічної групи. Цих людей тут називають урбан, і живуть вони в горах, внутрішньої частини півострова. Приблизно за 3 години після того, як ви подорожуєте по пустелі Синайського півострова, ви побачите Акабську затоку.
Дана територія відвойована Єгиптом у Ізраїлі відносно недавно, і тому тут лише розпочинає розвиватись туристична інфраструктура даної країни. На даний час тут проводяться масштабні будівельні роботи по будівництву містечок як для туристів, так і місцевих жителів. Поки ми їхали по даній території, я майже ніде не бачив місцевих жителів, жодних туристів, жодних людей. Складалось враження, ніби тут пройшов апокаліпсис. До речі, на дану екскурсію я потрапив наприкінці серпня. Наразі трохи інформації про Табу. Місто Таба знаходиться в Єгипті на острові Синай, прямо на кордоні з Ізраїлем. Всього в 13 кілометрах на північний схід знаходиться курорт Ейлат, але це вже територія Ізраїлю. У 15 кілометрах через протоку знаходиться місто Акаба на території Йорданії. Також через протоку знаходиться місто Хакал, і це вже Саудівська Аравія. З цього вдалого розташування випливає єдиний великий плюс даного курорту. Звідси найзручніше їздити на екскурсії в Ізраїль і в Йорданію. Таба має залежність від сусіднього міста Ейлат. Електрика і вода сюди досі надходять з Ізраїлю, що, до речі, збільшує вартість відпочинку на цьому курорті. Перше, на що скаржиться більшість туристів, це мізерне харчування в місцевих готелях. В цьому немає нічого дивного, адже своїх продуктів харчування в Табі не вирощують. Ще одна особливість. У Табі є власний міжнародний аеропорт, але рейси з України сюди не літають. Туристам доводиться їхати на автобусі з Шарм-ель-Шейха, а це 220 км і близько 3 годин. З огляду на те, що автобус розвозить по готелям туристів ближчих курортів Дахаб і Нувейба, шлях затягується до 4 годин і навіть довше. Друге, на що скаржаться туристи, це майже повна відсутність розваг на курорті Таба. Тут немає дискотек, в готелях майже відсутня анімація. Причина цього проста. Курорт пристосований як опорний пункт для екскурсій в Ізраїль або Йорданію. Турагенти використовують для таких курортів фразу «місце для тихого сімейного відпочинку». Мабуть, мається на увазі, що якщо помирати від нюньки, то відразу всією сім'єю. Ніяких аквапарків або атракціонів тут немає. З дітьми на курорті Таба робити нічого. Місцеві туристичні фірми пропонують з'їздити заради розваг в Шарм-ель-Шейх. Але чи є сенс їхати 3 години на автобусі заради єгипетського аквапарку або дискотеки? Місцева визначна пам'ятка в Табі всього одна. Тут знаходиться острів Фараона, а на ньому укріплення Саладина. Також звідси можна з'їздити на звичайні для Синая екскурсії. У літні місяці в район Таби припливають дельфіни, що стає ще одною розвагою для туристів. Також тут з'являються китові акули, але не щороку. Їх поява сильно залежить від погодних умов. Нагадуємо, що китові акули харчуються планктоном і не становлять загрози для людей. Багато туристів перетинають кордон і відвідують сусідній ізраїльський курорт Ейлат. Тут більше магазинів, шопінг, цікавіше. В Ейлаті є океанаріум, підводна обсерваторія, парк атракціонів, виставка крижаних скульптур, ботанічний сад і тематичний парк Кінг Сіті. Сказати чесно, в порівнянні з курортом Ейлат, єгипетська Таба виглядає блякло. Майже на під'їзді до Таби наш гід нарешті прокинувся, і далі пряма мова. Открыли это в 1882 году за нефть, за город Шарм-эль-Шейх.
І вони захватили територію Сінаї тільки 6 років, і в 1973 році була війна між Єгиптом і Ізраїлем. В кінці кінців Єгипти могли взяти нашу територію. І город Таба, уважаємі, це маленький город, який основав почти в 1982 році. Построили здесь несколько отелей, все находятся, это первая линия, это берег Акабского залива. И здесь, уважаемые, кто сюда приезжает отдыхать, вы слышали, что у нас была два революция, например, в 2005-2010 году было очень много из Украины, из России. Но в настоящее время, уважаемые, как вы знаете, это мало туристов к нам приезжают. И сейчас это кто здесь отдыхает, это из Израиля и мало из Европы. Так. Так, еще одна из вами меня спросила, температура сегодня сколько? Температура? Как я слышал по телевизору, это лето, температура офигенно, почти похож это Гердания, почти. Сколько? Почти 38 градусов плюс. Температура вода моря почти плюс 21-22 градусов. Почти здесь на территории Синай очень мало бывает, можно один раз, два раза в году. И это почти в месяц января, месяц февраля. Здесь, уважаемые бедуин, основном люди, которые здесь живут в пустыне, бедуин. Остальные приезжают сюда на работу, то есть Каир, Луксор, Асуан. Каир — это столица Египта, на работу здесь, например, я из Каира. Мы работаем здесь почти один месяц, и неделю это выходной, и скоро через неделю у нас будет это праздник Курбан-Байрам. Слышали или нет? Слышали, да? Это дома бедуин, женщины, как вы заметили, она одевается, это черное платье. Почему она одевается черное платье? Почему черный цвет? Жители пустыни думают, что черный цвет это дает, это уважает и не видно. Хотя здесь температура жаркая, если температура 45 градусов, тоже они одевают это черное платье и покрывают голову платком, ничего не видно, кроме глаза. У вас такого есть или нет? Ясно. Вот, уважаемые Берьяма, с правой стороны наши корабли, она ждет. И она невозможно ехать без нас, потому что только мы будем на яхте. Да, да, вот, это она там ждет. Я сказал, что она в 6.30 сразу ехать, но, наверное, это так, сейчас это 6.25, но она там нам ждет, это с правой стороны. Архітектура туристичної Таби поєднує арабську естетику, масивність і ґрунтовність будівель з округлими формами. У променях вечірнього сонця тонуть дахи будинків і вечірні пейзажі. Курорт схожий на маленьку східну казку. Люблять тут відпочивати французи, бельгійці, англійці, а також ізраїлітяни. Зустрічається на Табі трохи українців і росіян. Спілкується обслуговуючий персонал в готелях англійською. Вибухи в Єгипті періодично гремлять, але Таба в цьому плані унікальна. Тут було два терористичних акти. У такій сумній статистиці немає нічого дивного. Поруч Ізраїль, де до вибухів вже звикли, як би страшно не звучала ця фраза. Проходження єгипетського кордону для всієї групи тривало близько півгодини. Відразу за контрольним пунктом знаходяться туалети, і раджу вам туди сходити, так як на території Іорданії даних туалетів немає.
самому порту на нас чекав лише один катамаран, так що заблукати нам не вдалося. Ми були єдиною групою в цей день, яка відправлялась до Петри. А зараз трохи хроніки про те, як ми пересікали Акапську затоку.
это фосфатный порт. Ну, туда дальше буду рассказывать, там информация о Иордании, когда мы уже выезжаем в город Акабы. Дальше буду рассказывать. То, что нам видно с правой стороны, то это будет скрыт. Искусственный залив будет, строится новый. 23 башни будет строиться в комплексе гостиной, в развлекательном центре, в области здания, но это через 10 лет. Начали, в принципе, 3 года назад строить на здесь. Мы строим дальше флагшток, великолепный аэропорт Минска, самый высокий флагшток в мире, самый высокий. Длина 138 метров, а самому флагу раньше был толчок, флаг 60 метров, на ширина 30. Сделали поменьше, сделали 40 метров на ширина 20. Это из-за того, что из-за ветерана прорвался в час, а до этого его сделали поменьше. В этом флаг большой арабской революции, который возник в 1916 году против турков. Наразі хочу вам розповісти кілька цікавих фактів про Акабу. Археологи виявили в йорданському місті Акаба руїни найдавнішого в світі християнського храму, який датується кінцем 3-го, початком 4-го століття. Акабу видно навіть з Ізраїлю і Єгипту, адже на її узбережжі розвивається, увійшовши до книги рекордів Гіннеса, найбільший в світі прапор – прапор Арабської революції. Висота флагштока – 136 метрів, а розмір полотнища – 60 на 30 метрів. Його повісили в 2004 році у пам'ять про Велику Арабську революцію 1916 року проти Османської імперії. Від прапора Йорданії прапор революції відрізняється відсутністю семикутної зірки. На Червоному морі навпроти курорту Акаба всього 2 кілометрів розташовується ізраїльське прибережне місто Ейлат. Протягом 45 років ці два міста були повністю ізольовані один від одного. Тільки в серпні 1994 року був побудований прикордонний пост, зробивши можливим двостороннє спілкування між цими двома містами. У Акабській затоці проживають 110 видів м'яких коралів і 120 різновидів твердих коралів, а також понад 1000 видів риб, що робить його дуже популярним серед дайверів. У 1965 році йорданський король Хусейн обміняв 6 тисяч квадратних кілометрів пустелі у Саудівській Аравії на 12 кілометрів пляжів Червоного моря на південь від Акаби. Незабаром в частині пустелі, яка дісталася Саудівській Аравії, знайшли нафту. Йорданія, одна з небагатьох країн Близького Сходу, відчуває дефіцит нафти. Акабу називають економічними легенями Йорданії, бо це єдиний порт країни, який веде в Червоне море. Звідси починається експорт фосфатів і займає 1/3 від цього експорту країни. Крім того, Акаба – єдиний курорт країни на Червоному морі. На 27 кілометрів узбережжя розмістилося безліч готелів і ресторанів. Акаба отримала як міжнародний центр дайвінгу. Неповторні красоти Акабської затоки зачаровують і змушують повертатися сюди знову і знову. Перші поселення на території Акаби з'явилися більше 5500 років тому. Історія розпорядилася так, що це привабливе містечко в різні часи належало то єгиптянам, то туркам, то бедуїнам. Найбільшого розквіту Акаба досягла в кінці ХХ століття,
коли через територію міста було проведено нафтопровід з Іраку. Так як нам удалося пройти швидко паспортно-митні контролі Єгипту та Йорданії, то на екскурсію по Акабі нам виділили півгодини. З північного сходу місто межує з легендарною пустелею Ваді-Рам. Місцеві жителі ласкаво називають її місячною долиною. І дійсно, надзвичайне поєднання різнокольорового піску і скель справляють незабутні враження на людину. Тут же знаходиться і найвища гора Йордані – Джебель-Рам. Її висота понад 1750 метрів. Рослинний світ околиці Каби досить мізерний. Лише поодинокі острівці пустельного м'яцліка і каперсів проглядають крізь піски. Головним символом Акаби є фортеця Мамлюка, яка була побудована на початку 16 століття. Дана фортеця стоїть на березі моря, з усіх боків оточена високими пальмами. Цей форт є живописною декорацією для відмінних знімків на пам'ять про прекрасний відпочинок в Йорданії. Поруч з фортецею Мамлюка знаходиться невеликий музей, в якому представлені експонати, що розповідають захоплюючу історію цього регіону. Привертаю увагу туристів і приголомшливий монастирський комплекс – Печера Лота. Згідно з біблійними переказами, саме в цій споруді ховався праведник Лот. Крім печери, комплекс включає в себе кілька гробниць і прекрасну візантійську церкву з чудовою мозаїчною підлогою. Своєрідним символом Акаби вважається затонулий корабель Сідар Прайд. Знаходиться цей дивовижний корабель всього в 130 метрах від берегової лінії на глибині 25 метрів. Це улюблене місце для дайвінгу туристів Акаби. Завдяки отриманому Акабою статусу зони безмитної торгівлі багато товарів мають тут ціни нижчі, ніж в інших містах Йорданії. Величезний вибір магазинів і торгових лавок присутній в цьому прекрасному приморському місці. Великою популярністю користується золотий ринок Акаби, де можна придбати вироби зі срібла та золота найвищої проби. Книголюби обов'язково повинні відвідати приголомшений акабським книжковий магазин. Тут представлений величезний вибір книг про історію, культуру і пам'ятки не лише міста Йорданії, а й усього Близького Сходу. Йорданський курорт Акаба має репутацію щодо безпечного міста. Серйозних правопорушень тут не визначалося. Відносно іноземних громадян дуже рідко відбуваються кишенькові крадіжки або шахрайства. Як і в будь-якому іншому мусульманському місті, в Акабі необхідно дотримуватись деяких релігійних вимог. Правда, статус сучасного курорту дещо послаблює суворі закони ісламу. Жінки, які приїжджають в Акабу, можуть носити легкий одяг і не покривати на людях голову. Однак прилюдні вираження почуттів, так само як і на решті частини Йорданії, викличуть масу обурень з боку місцевих жителів. Поодинці жінкам суворо заборонено перебувати в ресторанах та інших розважальних закладах. Такі установи можуть відвідувати виключно чоловіки або сімейні пари. Варто пам'ятати, що далеко не всі об'єкти можна фотографувати. Військові і державні будівлі та споруди, а також людей у військовій формі, строго заборонено знімати. У Акабі прийнято запитувати дозвіл на фото і відеозйомку. Наразі повернемось до нашої екскурсії та знову послухаємо гіда. Ось там є з правої сторони, там є
церква справа, все видно. Да, да, через уже одна церковь, через православную, но тоже живем прошлое и мирно. Все здания, вот, которые сюда у меня дали, здесь это государственные учреждения. В общем, арабский язык главный в стране, как везде, в арабском мире, литературный язык один. Так, иорданская валюта динар, динар состоит со 100 пиастров, 70 пиастров 1 доллар. То есть один иорданский динар получается почти 1.5 доллара. А так, за счет чего экономики Иордании? Если нефть нету, то как, земли есть, но пока Иордания не добывает. И просто ждем, пока все закончится. Это, конечно, политика. Раньше Иордания получила нефть из Ирака во время бывшей президента Ирака Саддама. Что, с ним уже? Да. В общем, тоже мы можем быть доходы в государстве, только от таможни, от налога. Мы платим 16,5% налог даже от самой зарплаты. Обязательное образование идет с 5 класса. Четвертого класса девочек отдельно от мальчиков. В Иордании есть 15 государственных университетов и 9 частных. Считается престижной профессией, конечно, после депутатов. В первую очередь врач, потом инженер, но дальше юрист, экономист и так далее. На 12 классе есть у нас госэкзамен. Там строго ни взятки, ни подарки не проходят. Практически как везде. Система образования. Кто на высоком статусе, то учится на стипендию. Ось так ми і їхали до Петри, слово через слово, прислухаючись до того, що нам говорив місцевий гід. Ландшафти за вікном на території Йорданії мало чим відрізняються від тих, що ми бачили на території Єгипту. Адже майже всю територію Йорданії вкривають пустелі. Зі слів нашого гіда, у цих горах, які ми бачимо зараз, знаходиться дуже багато корисних копалин. Деякі з них виходять навіть ззовні. Однак Йорданія поки що не збирається їх використовувати. Це стратегічні запаси даної країни. І як можете бачити, лише де є вода, майорить рослинне життя. Чомусь невеличкі міста, які ми проїжджали, також були майже безлюдними. Моє припущення, мабуть, тому, що в цих краях дуже спекотне сонце, і місцеві жителі пересуваються в основному на авто. Інколи дані території накривають зливи, і тоді тут майорить життя. Сувенірного магазину, де можна було придбати сувеніри, а також сходити до туалету.
даному сувенірному магазині було багато цікавих речей, однак головний мінус цього – великі ціни. Зате тут відкривався гарний вид на пустелю Вадірам. Місцеві праві, дивлячись на цю пустелю, дійсно, ніби перебуваєш десь на місяці. Та все ж ізюминкою сьогоднішньої екскурсії являється Петра, тому їдемо далі. Чим ближче ми наближались до Петри, тим більше поселень та містечок ми бачимо. Як розповів нам місцевий гід, ці всі будівлі з'явились завдяки туризму, адже багато бедуїнів перейшли на туристичний бізнес. Огляду на новобудови, які тут є, видно, що місцеві жителі живуть набагато краще, ніж жителі Акапи. Приїзду до Петри нам видали білети, які були включені до вартості загальної путівки на дану екскурсію, і ми з гідом, який нас супроводжував з моменту пересікання кордону, пішли знайомитись з Петрою. Мені, як самостійному подорожуючому, дана екскурсія мало сподобалась. Будьте дуже уважними, місцеві бідуїни на конях не дивляться, куди їдуть, вони просто пруть. Причому на огромній скорості, на своїх повозках. Осторожно!
уважаемые, эти водители, нет у них ни мозга, ни тормоза, ни ничего. Эти пирог, они в них поставили богиня и боговоние. Да, запах. Это натуральный разрез. А снизу, насколько расширяли с помощью воды, видно? Внутри все, влево, влево, подтягивайте, подтягивайте. Вот это природный разрез сверху. А снизу, насколько расширяли с помощью воды и зубного молотка. Только снизу расширяется, не слышно. Видно? Варя. Що за кілька годин всю Петру ви не побачите, і якщо ви бажаєте її обслідувати, звісно, всю, вам необхідно приїхати безпосередньо в Йорданію і бути тут кілька днів. Орли, в Єгипті, якщо хтось вмирає, роблять мумії, правильно? А як роблять мумії, ми не знаємо їхні секрети. Тут, если кто-то умирает, вырезают пещеру, кладут в труп, потом закрывают пещеру. В Египте, если хотят рисовать, рисуют на папирус. Как рисуют, мы не знаем. Тут вырезают, вот что вырезают. Бог богов, душа, который должен храняться и не будет собираться. Вот это и глаз, вот второго глаз, вот ротик, вот нос. Почему так выглядит мой Бог? Так и увидит, так и увидит. Нет, ну вы объясните. Вот должна быть дождь, вот вина. Вина и дождь, после того, мы откидывали визовый режим, копик во Франции. Много. А теперь послушайте повнимательно. Как вы зовут? Полина! Орли! Зачем так важно эх? Полина! Полина! О! Зачем важно эхо? Никогда не догадывайтесь. Это у них секретный третий глаз, по которому указывает эхо, а которому воды. Смотри. Сейчас вот этот уровень воды, видно? Без зеленых указателей. Это уровень воды, но вода внутри. Зимой доходит до этой уровня. Мужчина, иди сюда. Вот потрогает. Мокрый. А потрогает тут рядом. Чуть-чуть сухой. И даже тут. Видно? Нету воды в скалах, смотрите, дерево не растет сзади вас. Вода растет. Дерево растет по мощи воды. Другие Для того, щоб спокійно подивитись на Петру, вам необхідно трохи відстати від основної групи. Проте буде один мінус. Ви не зможете почути історію самої Петри. Правда? Потеряєте інформаційну плані. Якщо вам буде цікаво послухати про Петру, то я виклав окреме відео про Петру без участі гіда. От гор. І от його лиця. І от ще один, видно? Этот караван був жизни. Бог жизни.
Найвідоміше спорудження Петри – скарбниця фараонів Ель-Хазні. Славиться як перлина античного зодчества. Араби так називали її, бо думали, що на другому рівні зберігаються скарби. Саме скарбниця Ель-Хазні – загально відома у світі пам'ятка Петри. Цю чарівність даного місця псують багаточисленні туристи та бідуїни, які снують майже кругом і намагаються заробити буквально на всьому. А зараз вашій увазі представляється підземна частина скарбниці, яка на даний час поки що як археологічна знахідка знаходиться у стані розкопок. Відразу ж за скарбницею коридор розширюється і по обидвох частинах його знаходиться багато різних споруд. Вчені вважати, що дані споруди являються саркофагами колись відомих та невідомих людей. Вам видно, що чому називається розовий город? Цвіта піска такі, гора. Третій, ззаді вас видно, на який уровень піднімали захід водопровод. Видно? Це захід водопровод. Якщо це уровень захід водопровод, ви що думаєте, що це новий уровень? Ні, смотрите там. Ззаді вас шаги ворона. Видно? Последній ще раз, з правої сторони. Видно? Если не это шаги ворона или лестница, должна быть наверх. А где вход? Вы меня поняли? Вот оно. Вот это шаги ворона или лестница. Да. Это должна быть наверх. Вот она, да. Где она находится. Да, да. Видно? Да, да, ага, да. Понятно. Вот это она, вот она вот там вниз. Угу. Иначе ты входы в пещеру. Пришлось закрыть это вентиляционный шаг. Вы не поняли меня. Вот там, помните, когда мы стояли, вот эта сокровищница, я говорю, в конце, там есть в конце черный ворота, черный ход. Я говорю, это вентиляционный шаг. Вот конец вентиляционный шаг. Что это? Это просто молиться, чтобы тут стояли, молились и охраняли шаг. Это же вентиляционный шаг. Это мы узнали. Понятно? Не жилье. Они стоят и потом опускаются, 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 вылез. Опускаются, опускаются, вылез. Типа маленький подъем, на котором стояли с двух сторон. Бажаєте здійснити прогулянку на верблюді? Та без питань. Бідуїни безкоштовно вас посадять на даний верблюд. Однак потім, щоб злізти з нього, зажадають, ну, приблизно $10 США. Так що подумайте. Наприкінці екскурсії нам запропонували додаткову екскурсію вартістю від $20 to $30 США, яка передбачає прохід по каньйону і вихід з іншої сторони. Однак в нашій групі таких бажаючих не виявилось. Будем задавать вопрос, кто больше выбрали? Мужчины, я уже не старые и молодые. Ответ будет как и всем остальным. Мы на деле. Поднимемся наверх. Будет видно спиральная тарелька, которую они убивали, разрезали, очищали водопровод. Открашается, будет канализация, красный ответ. Это будет признак. Второй признак, бросали труп в этот каньон. Впереди, на который напали кишки. Вот почему не могу сказать, кто больше, кто меньше. Инвалидов или нормальных, балашин, пожари или стариков, не знаю. Все смешано, что ничего не понятно, потому что
там, де нужні віки, волки 2 місяці гієна і собака. Впереди вас театр. Театр в основному це не грецький і не римський, це бедуїнський. Греки строять внутрі гора. Римляни на основі арки і кирпичик піднімають стіну або піднімають весь театр. Там то, що оставили руїни римляни, дали вам, що ви можете будувати. Монтаном. Це тіра, родинний дом. Если есть медицина, иначе выражают уже эти комнаты, здоровье мамы и плод. Нету медицины, нету караван, умирает или плод, или мать, или назва міста Петра перекладається з грецької як «скеля». І не дивно, адже все древнє місто цілком складається з каменю. А ще його називають «рожевим містом». Так як при сході і заході сонця скелі дійсно відливають червоним і рожевим відтінком. Невідомо, дізналися б ми про існування мертвого міста, якби в 1812 році мандрівник із Швейцарії Йоган Людвіг Бургхарт не винайшов його і не описав. Храми, гробниці, лазні, колонади. Кам'яне місто може похвалитися більш ніж 800 пам'ятками старовини, які є свідченням того, що тут жили працьовиті й талановиті люди. У місті є 2 археологічних музеї, безліч пам'ятників біблійних хронік, гора Аарона, на якій первосвященник за переказами і помер в долині Ваді Муса, джерело Айн Муса або Моїсея. Також тут можна побачити Казир Аль-Бинт, головний храм Набатейського царства. Петра – стародавнє місто в Йорданії, столиця Ідумеї, пізніше столиця Набатейського царства. У липні 2007 року це місто було включено в список нових 7 чудес світу поряд з пірамідами в Гізі, мавзолеєм Тадж-Махал і містом індіанців Мачу-Пікчу. Відвідування Петри, безусловно, стане головною подією вашого візиту до Йорданії. Настільки високий статус неминуче тягне за собою зростання популярності. На жаль, село Ваді-Муса, розташоване при в'їзді в Петру, являє собою потворне скупчення готелів, магазинів і супутніх установ, які живуть виключно на кошти від туристичного бізнесу. Але навіть це не може затьмарити враження від дивного феномена, яким є стародавнє місто Петра. Скельне місто Петра знаходиться в центрі величезної природної аномалії, розмір якої 200 квадратних кілометрів. Землетруси, русла річок, вітри і дощі створили з м'якого пісковика цей фантастичний ландшафт, в якому величні гори сусідять з обривистими ущелинами і вузькими теснинами. В деякому відношенні навіть більш чудовим, ніж природний феномен, можна назвати внесок людини, бо набатейські архітектори Петри були всього лише скромними номадійським плем'ям, які приїхали на верблюдах з пустель Північної Аравії. Є припущення, що Петра, можливо, була одним з перших осілих поселень номадійців, що виникли в 4 столітті до нашої ери. Після екскурсії в Петрі на нас чекав смачний шведський стіл та дорога в зворотньому напрямку.
якщо не брати до уваги великої чисельності туристів та назойливих бедуїнів, то Петра складає про себе лише позитивні враження, і сюди варто приїхати бодай на кілька годин. Дорога у зворотньому напрямку займає весь вечір та ніч, і додому, скоріш за все, тобто в ваш готель, ви доберетесь далеко за північ. Отож, остаточне рішення, варта екскурсія вашої уваги чи ні, приймати особисто вам. Акаба.